Так, друзі, всім привіт! Давно не було таких розмовних відео на YouTube-каналі. Що хочу почати, не знаю, як ви. По-перше, я вже 8-й рік в Польщі, і я вже... Польська – це вже все. Я вже думаю польською, так як українською. Це вже остаточно. А ще я не знаю, чи дійсно так клімат змінюється, але сьогодні 2 жовтня, цілий, я в Варшаві живу, так? Цілий вересень було так тепло, наче це літо, як серпень. От качушки, не знаю, качки плавають. І зараз 2 жовтня, в принципі, можна йти тільки в футболці, дуже тепло. Я люблю тепло, тому це такий приємний бонус від природи, так скажемо. Що взагалі відбулося? Ну, ви вже знаєте, що саме YouTube допоміг мені зрозуміти, що мій курс польської дуже крутий, що він допомагає вам, так? Ви вчите по відео, наче вас вчить репетитор. Але треба прикласти зусилля. І всі курси польської я записувала 3 роки. Після початку війни я почала працювати над розмовниками з інших мов, тому що мене постійно питали: Оля, а інші мови, що там з інших мов? Створила курс по 12 часах з англійської, і розмовники, це є близько 150 тисяч аудіо, речень та слів на різні теми, по рівнях і по темах в каналах Telegram. Тобто, по суті, я розвиваю свою спільноту людей в закритих каналах, де кожен вибирає той рівень і тої мови, яка його цікавить по темах. І там є вимова, там є переклад. Все гарно посортовано, це дійсно титанічний труд. Я далі отримую відгуки, я не зраджую собі, я є собою. Почала я вести взагалі всі ці соцмережі, тому що мій труд за освітою викладач польської мови, української мови, літератури, цей труд допомагає людям. І все те, що я носила в голові і вивчила за всі роки з польської, я передаю вам. А тепер ще й з інших іноземних мов. Також навчаю астрології, веду інший ютуб про саморозвиток. І там, напевно, частіше відео виходять. А тут навчальні відео, щось пояснюю. Але я завжди кажу, мені подобається такий підхід. Коли людині потрібна мова, наприклад, польська, вона бере курс і вчить по курсу. Плюс люди ще беруть додатково ці розмовники з польської мови, тому що там, щоб не шукати самому слова, не знати де, є все в одному місці та ще й з вимовою. Тому ось такий мій труд. Ну, так доля мене закинула в іншу країну. В принципі, тут мені вже все зрозуміло. Недавно був в Варшаві марш мільйона. Подорожі – це моя нова любов. І я от записала канал з мови там, іспанської. Все, треба поїхати в Іспанію. Записала там з французької. Поїхали в Францію. Ну, тому що так класно бачити ту мову, яку, над якою ти працюєш, бачити її в реалі, бачити її зсередини, бачити ментальність людей і дивитися, який світ класний, скільки в ньому і можливостей, і людей, і саме можливості відкривають нам мови. І круто, що я от створила ось такий спосіб, коли я залила всю базу в телеграм-канали, дала вимову відео, це дуже сильно титанічна робота. Це тотальна робота. Уявіть, якщо 2 роки це тривало, то скільки там вкладено зусиль. А ви ж знаєте, що я не можу вийти до людей з тим, що, до чого я не потрудилася. І не потрудилася серйозно. А потрудилася я файних. Ну, разом на створення польської іноземних це вийшло мені більше 5 років. Ось. Ну, і залишається лише, щоб ви цим користувалися. Тому що, чесно, купуйте це. Тому що мені шкода праці, так як ви купуєте польську. Я даю спеціально низькі ціни, ви кажете, що
ви вчитеся і говорити по віду, і іншим рекомендуєте, і ще й копійки у мене це все коштує. Тому для мене, для вас відкриті всі можливості, тому що я і низькі ціни даю, і якісний матеріал за низьку ціну, та? Розвію стереотип, що дешево погано, та? І даю вам ще й постійний доступ. Я не знаю, в кого ви ще знайдете такі королівські умови, тому що моя ціль так, ну, ми живемо в реальному світі, потрібні нам гроші там на проїзд, на одяг, це нормально, але моя ціль доносити масово до людей і служити сотням мільйонам людей своїм трудом. Почалася війна, і я подумала, ну, я не можу сидіти і нічого не робити, я хочу хоч щось з тої перспективи, яку я можу зробити. Тобто, що я можу зробити? Люди зараз виїжджають, значить, потрібна мова, я далеко, що я можу зробити? Я можу зробити ось це. Тобто, кожен трудиться на своєму фронті. Я знаю, що таке імміграція, і реально, повірте, якби я не знала польської, мені було б дуже тяжко. І саме тому з моєї сторони навіть ці розмовники і книги граматики бонусом я даю, що це людина буде мати все на блюдечку, всі слова, вирази на блюдечку, і це цікаво. Ви не повірте, як мені цікаво вчити мову через порівняння. Це дуже круто, дуже цікаво. І мови треба вчити. Тому що мови – це є, я бачу, що це є розвиток. Мовами цікавляться люди, які хочуть щось, які хочуть трудитися. Ну і вивчити будь-яку мову – це є теж труд. Ну і потрібно чітко розуміти, для чого. Ви мене питаєте, не можу вивчити, там плутаю з закінченнями. Я вам кажу, не хочете плутати з закінченнями польської, берете мій курс, все вам детально поясню. А хочете, щоб вам легко було вчити, беріть ще розмовники з інших мов, або ви вже вчили англійську, чи ви вчили іспанську з репетитором, і трошечки от, ну, туго йде, то я вам радила все-таки взяти розмовники ось ці і просто повторювати. Тому що, якщо ви навіть знаєте граматику, але не можете говорити, то бракує слів, а слова вчаться методом повторення. Повторення кожен день потрошки. Я так вчила польську і писати від руки. Ось це цей метод, який супер круто працює. І я вам дуже рекомендую спробувати його. Я даю зразки на сайті для ознайомлення, щоб ви подивилися зсередини, але його і так видно, що це таке. Тому купуйте, вчіться, діліться цим відео. Ну і вчимо мови, а я йду дитинку забирати з садочка. Якраз йшла до садка і записала вам відео. Все, па-па.